Житловий масив Ігрень, вулиця Романовського та князя Костянтина Острозького. Ось ця ділянка ще донедавна була непосильна пішоходам. Діждатися своєї черги, перейти дорогу було просто неможливо. Стала на переході, вроді машина тормозила, я пішла, вона поїхала. Дуже багато водителів не соблюдають правила на переході. Іменно. Так, як ви там пропускали, от була от ця зебра, була. Я як-то раз пішла, от ще не було світофор підключений. Стояла, і ніхто не остановився. Аліна Федорівна зі своїм онуком Андрієм вже встигли скористатися новим світлофором. Натиснув одну кнопку, і ось вам зелений. Мама щось там попросила, щоб я швидше пішов. Я, коротше, спішив, і був красний, і я нажав і пішов. Новий світлофорний об'єкт складається із 6 частин – 4 світлодіоди для автомобілістів і 2 для пішоходів. Нижче – антивандальна кнопка виклику зеленого світла, а вночі все це підсвічується LED-освітленням. Пешеходный переход был оборудован по последним требованиям ДБН, инклюзивность будивальтоспорут, заниженным пандусом, чтобы переход был доступен для людей с ограниченными возможностями. Загалом це другий світлофорний об'єкт із 4, які планують встановити у цьому році. Наступні адреси, де їх зведуть – це Полтавське шосе і вулиця Болградська, та вулиця 20-річчя Перемоги та вулиця Роторна. Галина Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».